цими словами починається народна обрядова пісня, яка є символом одного з улюблених свят українців – Щедрого вечора. Святкування його походить від стародавнього, ймовірно, дохристиянського звичаю. У багатьох регіонах України свято припадає саме на 13 січня, напередодні Старого Нового року. А от у західній частині, зокрема Галичині, на 18 січня, напередодні Водохреща. Вечеря в різних населених регіонах по-різному, але вона називається тому й щедрою, тому що я щойно сказала, щедро даруємо. А що ми щедро даруємо? Бо Різдвяна, вона після посту, зразу ніби так, як вона багата, то треба показати, от ми зберегли пісце, оцей духовний і тілесний спокій. І людина одержала, так? А ось уже на Щедрувальний вечір вона показує, чим вона може, що вона може подарувати. Щедрий вечір ще називають Голодна кутя або Другий свят вечір. Увесь день перед ним віряни постують, сідають вечеряти, коли засяє вечірня зоря. Тоді й подають страви: смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці на олії, кутю та узвар. Що ж на стіл ставили, то якщо в Різдво 12 рахували страв, то на Щедрий вечір такого не було, але були, теж була кутя, теж був узвар, теж обов'язково були пироги з різним начинням, яке можна було в господині назбирати в коморі, таким начинням вона і туди вкладала, і картопля, і капуста, і ягоди, тобто все, чим вона могла ці пироги наповнити. І, звичайно, це було, ну, були ще вже більш такі багатші, мали ковбаси, кров'янки. Своєрідним захистом будинку та господарів від нечисті є щедрівки. Традиційно щедрують в невеликій компанії, співають короткі пісні та грають на музичних інструментах. Цікаво те, що щедрівки притаманні тільки українському народу. За нашими звичаями щедрують лише дівчата та, звісно ж, діти. Щедрувальники ходять по домівках і вітають всіх з прийдешнім святом. Бажають щастя, здоров'я та процвітання. Щедрувати – це щедро бажати. Щедруємо, щедро даруємо, даємо. Хто дає? Небо і земля. Отже, дивіться, в колядках і в щедрівках є знаки життя людини. Нова радість стала. Тобто зміна відбулася, ми перемогли, світло перемогло, а земля торжествує від того, бо вона має нове життя. Вона почала продовжувати себе існування. Люди на землі, все живе на землі, почало по-новому жити. У січні відзначають ще й такі свята – Маланки, Старий Новий Рік, Василія, Водохреща та Івана Хрестителя. А завершується цикл новорічно-різдвяних свят 15 лютого – у День Стрітення Господнього. За народним повір'ям, цього дня зима зустрічається з весною.